Історія із розлитим креазотом у Дніпропетровську продовжується. 17 квітня, нагадаю, мешканець будинку номер 22 на вулиці Будівельників вилив отруйну речовину у підвалі, щоб здати діжку в металобрухт. Про те, що там токсична рідина, чоловік, скоріш за все, не знав. Діжка простояла у підвалі не менше 20 років. Пожежно-рятувальна служба того дня святкувала професійне свято, тож надзвичайники у день пригоди відбулися формальними заходами – присипали креазот піском. Утім, отруйні пари оповили весь будинок. Люди почали скаржитися не лише на їдкий запах, а ще й на погане самопочуття. Як таковой дезінфекції не провели. Ми дихаємо цією гадістю. Четвертий під'їзд основний, наш рядышком. От в тих під'їздах вже теж все слышно. Ну, в общем, обстановка, всі речі воняють. Все в подъезде вы слышали, а в подвалах так вообще невозможно. Но мы две ночи здесь переночевали, уже не очень хорошее состояние, то есть голова кружится, конец языка, ну, такое вот, ну, непонятное ощущение, вот, и дерет в горле. Головные боли сильные, такие страшные, что глаза не могу ни на свет смотреть, ни, ни читать, ни это... Бессонница жуткая. Я сколько, вот как начал, сколько, двое суток. А когда ж не спишь, начинаешь как-то не то, что плохо, а уже начинаешь контроль над собой. И невольно начинаешь беспокойство. Рятувальникам довелося таки погодитися із хіміками в тому, що креазот є небезпечним. У вівторок до піску долучили ще й соду. Втім, цього замало, кажуть лікарі. Радять удатися до більш серйозних заходів, як от евакуювати хоча б дітей. Ну, во-первых, концентрация разлитого креазота очень высока здесь. Вы чувствуете этот запах. Это вещество, которое содержит фенол. Это симптомы, которые возникают при вдыхании. Первое – это конъюнктивит с развивающейся светобоязнью. Это кожный зуд. И в итоге это может быть бронхоспазм. То есть это токсическое вещество. И возникает, может возникнуть токсическая реакция, а может возникнуть токсикоаллергическая реакция. На місці працюють представники санітарної служби. Вони аналізують повітря на наявність шкідливих домішок. Продовжують ліквідувати наслідки пригоди і представники пожежно-рятувальної служби. Утім, люди незадоволені, що все відбувається так довго. Фактично, вони третю добу в небезпеці. Сейчас обработали содой. На сегодняшний день, вот утром я приехал, на верхних этажах вообще запаха не слышно. Есть превышение, есть СЭС, они определяют, взяли пробу. Сегодня должны приехать замеры воздуха сделать по подъезду. Жильцам мы вчера предложили, если что, на ночь выехать. В принципе, предоставлены были услуги, все. Ну, жильцы письменно каждый отказались.